війна триває, втрати продовжуються, і ми будемо працювати і надалі з цими родинами, і надалі з цими хлопцями. І в нас будуть, і є на зараз, і будуть продовжуватися історії, коли людина виведена вже із лав Збройних сил, але вона втратила, там, отримала першу групу інвалідності, другу групу інвалідності, там, з важкими пораненнями. Ми маємо і тоді продовжувати їхній супровід. І от патронатна служба – це якраз та структура, яка займається цим зараз вже по факту, але нам треба масштабуватись. Нам треба масштабуватись, бо викликів не стане менше. Поки триває війна, наша контекстна аудиторія, наші хлопці, наші родини, вони будуть тільки збільшуватись. Тому нам потрібно бути дійсно штатною структурою, ділитися досвідом, вчитися один у одного, приймати ці виклики і розбудовувати цей супровід.